Казка «Яка любов найліпша». Жив поганий цар. Мав він 3 дочок. Хотів знати, як його дочки люблять, тому покликав дівчат до себе. «Котра з вас як мене любить?» Старша каже: «Я вас люблю так, як цукор». Середуща каже: «Я вас люблю так, як хліб». Каже наймолодша: «Я вас люблю так, як сіль». Розсердився цар на молодшу доньку та й прогнав її з дому. Бідолашна дівчина пішла, плачучи, горами, лісами й полями. Ходить по світу, немає ні бога, де голови прихилити. Зустріла раз вона стару жінку. «Чого ти, дівчино, так гірко плачеш?» «Як мені, бабусю, не плакати, коли було нас 3 у батька, а він мене прогнав?» «Та чому він тебе прогнав?» Розповіла дівчина, як старий цар покликав їх до себе, як питав їх і що вона сказала. «Не плач, не журися, йди до мого брата, будеш у нього добре жити». «А як я його знайду?» «А так, підеш до лісу, побачиш велике озеро, коло озера хата, а в хаті мій брат». Пішла дівчина до лісу, справді знайшла велике озеро, коло озера красну хату, на дворі побачила чоловіка. «Чи ви б мене б не взяли до себе служити?» «А чому ні? Служницю мені треба». Так дівчина залишилася в лісі. Одного разу вона прала білизну і якось непомітно загубила з пальця дорогий перстень. Та до озера ходив купатися царський син. Побачив він перстень, вода його принесла, підняв і думає собі: «А чий же він може бути? Хто його мав на руці?» Зайшов царський син до хати в лісі, дивиться, а тут сидить засмучена красуня. «Чого ти, дівчино, така сумна?» – питає. «Та як мені не сумувати, коли я загубила перстень?» Царський син вийняв перстень і показав їй. «Ой, мій перстень!» – скрикнула радісно дівчина. Парубок надів їй перстня на палець, посміхнувся до неї привітно і промовив: «Ходи зі мною, ти моя суджена». Дівчина хоче йти з ним, бо парубок теж красивий, а господар каже: «Чекай, я тобі за добру службу мушу добре віддячити». Поклали слуги на віз багато добра і запрягли до воза коней. Повінчались молоді, покликали на весілля велику громаду людей. Прийшов і поганий цар. Наречена наказала куховаркам наготувати вареного і печеного, та щоб нічого не було посолене. Несолену страву подали поганому цареві. «Що таке? Чому тут нема солі?» Розсердився поганий цар, кинув ложку і пішов за столу. Наречена підійшла до батька і каже: «Світлий царю, ви не любите несолену страву? А чи пам'ятаєте, як ви свою молодшу доньку прогнали з дому за те, що вона вам сказала: „Я вас люблю так, як сіль"?» Цар тільки тепер пізнав свою доньку і почав просити, щоб вернулась додому. Летів через високі гори сірий горобець, а цій казці кінець.